Тут у мене багажне відділення. Ну, воно зачинене. Тут взагалі зберігаються речі. Перейдемо до серця цього автомобіля. Ось так воно виглядить. Одноциліндровий СССРовський двигатель, так сказати. Все, тут нічого, взагалі, все дуже просто. Один циліндр, магнета, все, безвідказний. Заправляєш бензин, завів, поїхав. Запчастини немає, якщо зламається, прийдеться щось видумувати. Так, це у нас салон. Так. Ось в салоні це у нас йде газ, нажимаєш, це йде щеплення, сигнал, тормоза і коробка передач. Ось. Все, нічого на ногах, нічого немає, все абсолютно перероблене на руки. Віталій розповів, що мати такий автомобіль він мріяв з дитинства. Рік тому він придбав ретро-машину у Чернігівській області, зробив ремонт, поновив усі необхідні документи і почав їздити. Вся молода поліція, ніхто взагалі ніколи не бачили такі машини, вони мене зупиняють, все, давай документи, все, будемо перевіряти. Але все в порядку, тобто з документами, страхову, все ми переформили, все, тобто, хорошо. Це, можна сказати, єдиничний екземпляр в Україні, щоб були документи на такий автомобіль. На даху автомобіля Віталій встановив світильник з шашечками. Просто для інтернету, для фотографій і все. Одного разу, каже Віталій, він погодився попрацювати таксистом, аби замовники привітали свого друга з днем народження. Я просто стояв, пив каву і під'їхали, і кажуть, ми тобі заплатимо там грошей. Я говорю, хлопці, я вам заплачу, тільки не чіпайте, я нікуди не поїду. Вони мені дали 1000 гривень, щоб я поїхав на карбутовку, поздоровив на цій машині, провіз його і все. Поїхав, звісно. Цікаве відновлення історичної спадщини, скажімо так. Ну, це 20-те століття, я так розумію. Ну, та зараз таких немає. Ну, це вже не машина. Це вже металолом, скоріше всього. Ну, пам'ятник можна з нього зробити, все, що можна з нього зробити. Леонід Харшан, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.